Доброго дня, шановні глядачі! Ми продовжуємо знайомити вас із мережею шкіл Астор. І сьогоднішній випуск присвячено початковій школі в Крюківщині. Тож приєднуйтесь до нашої команди і давайте розпочинати! Перше, що зазначимо, до школи зручно, а головне – швидко добиратися. Наприклад, від метро Таремки дорога до школи займає близько 10 хвилин. Або ж від Севастопольської площі через аеропорт Київ теж хвилин 10-15. Крюківщина – чудовий варіант, аби уникнути заторів. Місто розбудовується і потреба у школах без сумніву є, особливо у нових житлових комплексах. Астор School в Крюківщині – це початкова школа, яка відкрилася у вересні цього року. Тут навчаються дітки з 1 по 4 класи. Розрахована школа на 140 учнів. І, до речі, заповнена зараз не на 100%. Переваги навчання в нашій школі – це поглиблене вивчення іноземної мови. Також кожного тижня до нас приїжджає носій мови, тому для діток є можливість вивчати іноземну мову не тільки з нашим вчителем, а ще з носії мови. Вчимося ми по програмі НУШ. Також у нас є в предметах фінансова грамотність. Фінансова грамотність у нас йде з 1 класу. Також дітки у нас розробляють свої бізнес-проекти. Вчителів Astor School – молоді і креативні. Кожен урок – це захоплююче дійство з використанням мультимедійних засобів, презентацій, ігор, вправ та завдань. Діти цінують такий підхід. Мені найбільше подобається в моїй школі сама її кількість речей. Культура, еко. Мої улюблені уроки – це читання, українська мова, інформатика, технології та фінансова грамота. Найулюбленіший урок у мене – це інформатика. Мені найбільше подобається, що класні уроки, їда. Я люблю вчительку, тому що вона красива і говорить правду, і вірна. Я люблю свою школу, тому що тут цікаві уроки. В мене в школі багато друзів. Мені подобаються уроки і мені подобається ходити в школу, тому що там багато цікавого. Мій улюблений урок – я досліджую світ. Здесь дуже красиво, здесь прикольно все, вкусно готовлять, крутые уроки. У мене багато друзів, вони добрі і хороші. Одним із головних принципів роботи школи є індивідуальний підхід до кожного учня. Тому кількість учнів у класах невелика. Моя викладацька діяльність полягає в тому, щоб знайти індивідуальний підхід до кожної дитини. Наші уроки цікаві, короткі, тому що в першому класі урок 35 хвилин. Але за ці 35 хвилин ми стараємось виконати різні роботи. Наше навчання відбувається в ігровій формі. Всі ми прагнемо, аби наші діти навчалися в комфортних умовах. Astor School – це окрема 4-поверхова будівля з просторими світлими кабінетами, яскравим дизайном. Вже зовсім скоро буде відкрито нову величезну спортивну залу. Значна увага приділяється безпеці. Спеціально за ініціативи школи та забудовника від дороги встановлено відбійник. По всій території, класи, коридори встановлено камери відеоспостереження. Школу оснащено протипожежним обладнанням. Тобто тут дітки дійсно у безпеці та комфорті отримують знання. Здоров'я передусім. У школі є кабінет медичного працівника. Зверніть увагу, медсестра постійно, зранку і до вечора, щодня, присутня і готова допомогти у неприємних ситуаціях. Стосовно харчування. Меню для дітей формується, виходячи з індивідуальних особливостей і побажань кожного конкретного учня та його батьків. Діти перебувають у школі до 19-ї години і у другій половині дня виконують домашні завдання, займаються у різноманітних гуртках та відвідують факультативні заняття. Малята готуються до новорічних свят. А ми дякуємо школі за цікавий день. Сьогоднішній випуск добігає кінця. Сподіваємося, що вам було цікаво. Не пропустіть нашу наступну програму. Ми вирушимо у Гатне і познайомимо вас іще з однією Astor School. До зустрічі!